Хоч пан Михайло родом з Полтавщини, про джерело неподалік міста Перечин знає добре. Каже, воду тут набирає вже не перший рік. Вона це Львівщина якась. Тут колеги ж, не перший год тут їздимо. Ну, так. Набираємо, стаємо. Чоловік каже, нині пощастило, що немає черги. Зазвичай людей тут багато. Щоб набрати джерельної, місцеві сюди приїжджають систематично, розповідають і лісівники. Урочище Медведі, як його називають в народі, так як його багато людей знають, із-за того, що тут є джерело хорошої питної води, чистої. Ми плануємо, якщо нам вийде тут одне, от ця трубка, що набирає воду. Ну, деколи тут буває, що тут стоять по 5-6 машин і дуже велика черга. В основному це можна побачити, коли люди вертаються з роботи, щоб набрати чистої води додому. Ми хочемо зробити хоча б 3 таких трубки, щоб воно текло із трьох істочників можна було набирати нараз воду. Щоб подорожувальникам було зручно, лісівники тут побудували альтанку. Попередню, яка тут стояла, зруйнувало дерево. Незабаром планують встановити й лавиці. Тепер ми зробили її із гобльованого бруса, із хвої, обпалили і будемо покривати лаком. Приходять люди набирати воду, якщо піде дощ або сніг, то сім'я може піти тут просто перебути цей період, коли набирає там хтось воду. Ну а щоб люди не викидали відходи та не залишали пляшки просто неба, поруч з джерелом поставили й дерев'яний смітник. Однак використовувати його почали не лише подорожуючі. Смітничок ми тут зробили з благородної цілі, бо люди йдуть набирати водичку і постійно лишали тут бутилки. Ми зробили смітничок, щоб люди не лишали бутилки, не було тут розкидано і клали красиво собі в смітничок. Ну, як практика показує, це для нас воно создало, так би мовити, очередну проблему. Ну, так як люди їдучи чи в Ужгород, чи куди собі по справам, є таке, що залишають тут просто пакети із мусором. Щоб і самим було приємно тут зупинятися, і перед туристами не соромно, лісівники закликають дотримуватись правил благоустрою і не псувати те, що дарує сама природа.